Багатодітна мати з села Нападівка Кременецького району Альона Юзюк виховала четверо дітей – два сини та дві доньки. Найстаршому Борису нещодавно виповнилося 25. Він військовослужбовець Збройних сил України, брав участь в АТО. Коли почалася повномасштабна війна, разом з бойовими побратимами обороняв Маріуполь та Азовсталь. Півтора року тому потрапив до російського полону, розповідає мати бійця. Каже, дізналася про це із соцмереж. Я знайшла жінку, яка займається пошуком військовополонених, загиблих, викидає фото, відео, і я знайшла фото свого сина. Дитини Меї нема більшої половини. Ми випроважали його з відпустки, він мав 120 кілограм. На цьому фото тільки осталися моєї дитини великі очі і шрам, по якому ми впізнали. Його хлопці-служивці не впізнавали, казали, що це не може бути. А на цьому відео Борис Юзюк у полоні. Його розмістили на одному з російських телеграм-каналів, розповідає Альона. На цьому відео вони пишуть, це, мов, ті, хто добровільно здалися, і їх не хочуть забирати Україна, їх не хоче забирати. Вони не потрібні своїй державі. Востаннє отримала звістку про сина від бійця з Одещини, який був разом із ним у полоні, каже жінка. 16 лютого цього року під час обміну військовополоненими його повернули в Україну. Ми говорили, напевне, години три. Він розказував все, що він сказав як. Він дуже мене підтримав. Ми тепер брати навіки. Каже, я як виходив з камери, я думав, що я по етапу піду далі. Він, каже, взяв мене за руку і сказав, братюня, ти їдеш додому. Передай моїй мамі, що зі мною все добре. Щоб повернути додому захисників Маріуполя, які досі перебувають у російському полоні, Альона Юзюк об'єдналася з родинами з усієї України, які організовують заходи на їх підтримку, розповідає жінка. На цьому відео вони під час автопробігу «Київ-Львів», який відбувся у жовтні. Ми їздимо на всі наші, які є заходи, щоб ніхто не забувся за наших рідних. Тому що на даний момент складається таке враження, що наші діти, наші чоловіки і батьки нікому стали не потрібні. Коли треба було захищати Маріуполь, треба було, це було анонсовано все, всі, Маріуполь тримається. Де тепер наші захисники Маріуполя? Чому всі мовчать? Чому нема третьої країни гаранту? Відколи ми просимо? Їздять дівчата і до ООН, і скрізь. От знов в Женеву їдуть наші дівчата. Поверніть вже на кінець наших рідних додому. Скільки вони ще? Вони прийшли одне пекло, 86 днів в повній облозі. Тепер проходять друге пекло. Чим вони заслужили його? Альона Юзюк працює дояркою у місцевому фермерському господарстві. Вона доглядає 50 корів. Мої корівки, я їх називаю мої дівчатка, гоню, кажу, підйом, дівчатка, будемо доїтися. Це трошки розрада, трошки забуваюся на роботі, спілкування з колегами, бо самі вдома дуже важко. Удома все нагадує їй про сина, каже жінка. Цю ялинку посадив мій Борис. Казав, мамо, кожного Різдва і Нового року будемо прикрашати цю ялиночку і зустрічати свята, і щоб в лісі деревце не різати, а щоб було наше своє. А я тепер приходжу кожен день до тієї ялинки, виглядаю на ту сторону і на ту, чи нема де моєї дитини. А все нема і нема. Щоб відволіктися від негативних думок, жінка займається домашніми справами. Ну що, Альон, нема ніяких новин. Немає нічого про дитину не чути. Не чути. Боже, скільки вони там можуть бути в тому полоні. Боже, воля. Дав би Бог, вже був вдома. Переймається за Бориса та його побратимів хрещена мати Катерина Дем'янчук. Кожного дня молимося і чекаємо наших дітей з полону. За всіх хлопців того Маріупольського гарнізону, щоб всі повернулися додому. Щоб влада нас почула, щоб хто почули всі в нас. Чекає повернення батька з полону і його шестирічний син Матвій. Повинник мого тата полонених. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.